Анатолій Свідницький, Люборацький. Частина перша, розділ другий. Блаженну ж алілуя, і же не їде на совіт нечестивий. Все йшло, як треба. Покосовиці жнива наставали, як і щороку. Хазяїни нарадуються, що Бог благословив їх працю. Та що ця радість, порівнявши до того, як радуються духовні школярі перед цим часом? У них аж приповість склалась. Настане май – в опуки грай, настане юнь – на ігри плюнь, настане юль – книжки стуль та додому сусуль. Та як їм і не радуватися? Завезуть дитину хоч не в далекий край, а все в чужу сторону. І покинуть на Божу волю в руках учителів-мордувавців. Сохне, в'яне дитина, всі мізки йому висушать. То як настане та благословенна пора, той розпуск, так що рай, тут рай, чистий рай правдивий, само царство небесне не дасть такого блаженства. А ще для дитяти, що зродини бувало дальше свого сінокоса або хутора, як ще єсть? Скакав Антосю на Кирика й Улити, та й як іще скакав. І другі скакали, йдучи з класу після публічного екзамену. Чуєш, Гробусинський? Ага, озвався той. А підеш проти підводи? А ти? Як ти підеш, то я. А я піду, як і ти підеш. Добре, то приходь же. Так розмовляв Антося зі своїм земляком, ідучи один від другого на сажен 10. І пустились бігти в долину. Лиш поли мають та чоботи лопотять. І вся школа бігла. Не один і книжки порозсипав. Та куди тут до книжки? Хай її миші їдять. Це діялось у Крутих. Крути – місто на Поділлю в Балтянськім повіті. Стоїть воно на двох горах і має дві церкви. Лівобіцька і Правобіцька Україна – то все один край, одні люди і одна лиха доля. Та хто не був по цей бік Дніпра, жодної тями немає про Сьогобіцьку Україну. А хто не був по той бік, не знав України Тогобіцької. От хоч би й міста. Лівобіцькі міста для правобічан здаються селами, не більше. Бо тамтешні ось які. Подивимось на Крути. Крути мають в собі дві парафії. Міську і другу, де нема жодного єврея. Як їхать від Кодими, то в'їжджаєш в міську парафію. Довгенько треба сотатись проміж хати й хатки, нім доберешся до міста. Місто – то саме чоло містечка. По самій середині чотиригранястий плац, де ярмарок стає. Кожна сторона цього плацу впирається в ряд самих лучших домів всеєврейських. Нема в цих рядах жодної хрещеної душі, хіба єврейська наймичка, або хто ночує. Тут мало не кожен дім із заїздом, а постояльних дворів там і зазору нема. Бо що заїзд, той постояльний двір. А з заїздом, мовляв, мало не кожен дім. Кожен ряд домів там зветься перія. Це повздовжня перія, то поперечна. Це саме чоло міста. Тут найбагатші купці, тут крамниці і усе. Серед плацу колода стоїть. За главними періями, чим далі від міста, дімки все дрібніші, євреї все бідніші, все більше неохайності. Як іти та йти, то кинеться в очі, що вийдеш на пусте місце, де ні однісінької хати. А там знов починаються забудинки.
і всі на другий штиль. Де двірок стоїть, де просто як сільська хата. Це вже пішли хрещені люди. Там всюди і нігде нема того, як в Правобітській Україні, що живуть мішма. Що й не пізнаєш, де єврейська хата, а де не єврейська. За містом де-небудь особний плац, де також стають ярмаркові, вже з кіньми та з товаром. Цей плац зветься Торговиця і ділиться на кінську торговицю і на волову торговицю. Кому що завгодно купити, той і знає, куди вдаритись, де чого шукати. То таке місто круте. Поза містом живуть хрещені люди, і місто наче в загорожі. На захід сонця поза місту йде поперечний яр, і яром вода слизить. Цей яр сходиться з повздовжнім, що ділить крути на дві половини – міську і неміську. Ті кутки, що за містом та за ярами звуть «ця магала, та магала», нібито «ця сторона, та сторона». Де хто живе, ту сторону і зве – «ця магала». Класи біля міста стоять на Косогорі. Як вийти за ворота від класів, то на ту магалу повертають в ліву руку і в долину. «Сюди-то і бігла школа ото», – мовляв я. Славна церква на тій магалі. Будував її князь Абомелік. І не жалував грошей. І в хорошім місці поставив. Обібрав круту гору, що до Балти по її дорога лежить, вирізали плац на цвинтар і вигнали храм Божий на диво дивне на весь край. Церква Крижова б то зветься, а замість притворів – піддашки на товстих мурованих стовпах. Що вже повироблювано горорізьбою, то ніщо й казати. Долівка камінням виложена, плитами, і по даху так високо від землі, що торкне чоботом, то так і піде якийсь голос. Не луна, а задзвенить трррррр. З трьох сторін такі піддашки. На кожнім хрест білою бляхою обкований, а самий дах червоний. Посередині, де вони сходяться хрестом, баня виведена, скругла, гранчаста. Одна гранка більша, а друга менша. І на кожній більшій гранці вікно, а на меншій замість вікна маняк з чорного мармуру. Проміж вікнами по чотири стовпи, а над тими стовпами сама баня виведена. Та ще не остання. На великій бані шия, тож з вікнами вже з білої бляхи, маняки і тож стовпами. На шиї голова, там маленький перехват. І зверху яблуко, а на йому хрест стоїть. Тут дах критий білою бляхою, і як сонечко сяє, то він так і миготить, наче сріблом сипле. Гранки тепер помальовані що в сіре, що в зелене, хоч по-китайськи. Проте якось до смаку. А тоді були тільки в сіре помальовані. Любо оком глянуть на цю церкву. Здалека здається, що вона на воздусі стоїть. Так вище хатів і будівля якась легесенька. Незважаючи на те, що церква чимала махиня, а здається легка така, аж гору взноситься, мов би летіти хоче. І тільки жде, нім помоляться добрі люди, а там і вознесеться. І всередині церква хороша, багата, і малювання дороге. Святі наче живі стоять. А над головою, над крислатим ліхтарем Дух Святий. І не так, що, як проміння, там-то вдатне змальовано. От як після дощу, коли хмара за гору засувається, і сонечко от-от має вигріти, то по небі якраз таким промінням стріля, як тут круг Духа Святого змальозано. А золото в церкві аж капає. Може тепер і не так? Я ще малюком туди заглядав. Минулося. А дивлячись на те золото, я думав молодим розумом, як це золото наче тече, капає. Так капав кривавий з тих людей,
що на його панщину робили. І дякував Богові, що людські криваві хоч на його хвалу пішли, а не рандарям. Дзвіниця коло тієї ж церкви ще дивніша. Стоїть підмурок, вище коліна, скругле гранчастий. На підмурку по краях, саме де гранки сходяться, по обабіч помуровані стовпи, всіх 6 пар. Здається, вишиною сажень з 3. На тих стовпах мурований піддашок, як червоний поясок. На піддашку забудівля з дірами замість вікон. Тут дзвони висять. Поверх дзвонів баня. Там шия, піддашок, швайба, яблуко і на яблуці хрест. Стоїть собі дзвінеченька, і хрест на ній наче пишається, наче йому величніше стояти на таким пишнім забудівлі. В цій церкві колись то був задяка Волоський. Любив Бога хвалити, та любив і в горло лити. Так і вмер налиганий. Зосталась жінка. З того й жила, що школярів держала. Мала вона хату під горою, під которою і церква стояла. Тут-то жив наш Антосіо Любораченко, а просто писався Люборацький Антоній. Подивимось на ту хатинку, де він бідував. Наче навмисне проти такої махині, як церква, ступнів 30 в долину, наче купа гною. Мабуть, не одну обору вичистили, подумаєш, глянувши згори. Та на що це оринням його обклали? Аж дивишся, і курить, і комен стирчить. Ге, так це хата. Так єсть, хата. Коли хатою можна звати бурдій, що тільки дах над землею, навіть вікон не видно. Тут жила Волоська. Як з надвору, так і всередині хата була однаковісінька. Так, не чепурно, не охайно. Та не церемоньтесь, панове, зайдімо в бурдій. Подивимось, як воно тут в школярській станції. Тільки згинайтесь, бо будував цю хату низького зросту чоловік і двері міряв по собі, то абисьмо гудза не набили. От заскрипіли поламані двері. Загуркотали. Перед нами наче гусятник який. То сіни. Ступнів на 2 від сінешного порога. Ні, не так. Бачите, наче лежанка стоїть. А серед неї вмурований казан. Бачите? І челюсті. Бачите, що наче в лежанці топиться. Коли це бачите, то гляньте ж ще вгору. Бачите, що ця наче лежанка вмурована під комином. Оце котуна, щобись ти знали. На охрест коло казана діри, щоби дим проходив та полум'я, як топиться. В тім казані, якби по добрім хазяйстві, гріли б окропи, як шмаття золять. А тут варять куліш школярам. Та ходімо далі. Коло самісінької котуни з глухого боку двері до хати. Нема ні клямки, ні кілка, а тільки ремінець висить. Тягнімо ж за той ремінець, чи не відчиняться, бо ні за що взяться. Ай-ай-ай-ай, що це за диво? Щось довге, наче шура, та таке довге, що сіней і кінця не видно. Може, подумаєте, що в нас очі погані? Ні, очі в нас куди добрі. Та ми стоїмо в сінях, і голова наша над дверима, то й бачимо тільки до півхати згори та вниз клином. Нічого робить, треба зігнутися, коли хочете увійти в хату. Ступнів зо 3 від порога стовп стоїть, сволок підпирає. Коло самісінького порога – мисник, а по другий бік – піч. Ходім далі. Як минемо стовп, то наче в лазареті. Кругом стоять кроваті, аж 6. Все поперевертано, поперекидано, книжок купами по всій хаті.
а з них коли одна знайдеться з політурками, та ще й хвалити Бога. На столі лепу хоч ріпу сій. Долівка вимазана жовтою глиною, а стіни білою і підведено чорним. На глухій стіні килим висить, і на килимі колодка, зна 5 довжини. І на ній написано нота. Ноту чіпляй тому, хто забалака по-наськи, хто мужичить. Її доти треба носить, доки не спіймеш другого в такій же провині. Кожного, хто мужичив, записують у журнал і за кару назначають вивчити скілька десять латинських слів підряд, до 3 раз, а там уже б'ють. Від ноти висить мотузок, як нашильник. Тут під стіною і кровать старшого. На дверях написано по первій значці кожного дня в неділю по ряду. Ни, пи, ри, си, чи, пи, си. І над кожною написано число дня. Останнє число – 15 липня. Ці значки, опріч того, що і так толкують, «Н» – не пий, «П» – попе, «В» – вина, «С» – сиди, «Ч» – читай, «П» – письмо, «С» – святе. В хаті ні духу живого. Хазяйка пішла до смотрителя просить, щоб школярам білетів не давав, бо не сповна їй заплачено. А школярі ще не поприходили. Як чути топіт, наче лошата біжать. Далі крик, сміх, зойк. Це дітвора йде. Самперед війшов у хату Люборацький. Лап за шапку жменою і жбурнув на кровать. Та й тиць на стіл. Бігає другий. Цей поскакав по кроватях. За ним третій, четвертий, 11-й, 12-й і закипіло, як в казані. Старшого не було. 13-го. Де ж вони сплять? Подумаєте. А на тих 6 кроватях по 2 або й по 3 вкупі. Тільки старший сам. Щоб не було тісно, то вони головами лягають одні до образів, а другі – до порога, і вночі один другому очі підбивають. Це не в дивовижу, і стає розуму в батьків сажати дітей постільки в одну хату. Стало б його на те, щоб не губить своєї дитини. Та чолом муру не проб'єш, не своя воля тут грає, а смотрительська. Як Люборацька приїхала з Антосем, то, як всі, взяла пару калачів хліба, а в тій стороні калачі печуть, що в решето не змістяться, здорові. Пляшку вина взяла і 3 карбованці грішми. Та й повела сина являтись. Ідучи поперед класи, здибала жінку, таку здорову себе, що куди, червону, дугачів та й намиста на її аж шию гне. А що ви їмось? Сина привезли? Питає вона. Еге ж, оце веду являтись. Чи смотритель вдома? Дома. Та сердитий. Боже, твоя воля. А дуже сердитий? Питає пані матка. Як вогонь. Озвалась молодиця. Господи, господи. Та вже не з'їсть? А станції вже маєте? Запитала та молодиця. Ні ще. До мене їмось. В мене людських дітей, такий гурточок, мене знають. Не будете нарікати. Питайтесь до Волоської. Та коли б мені як до смотрителя перше? Відказала пані матка. Це вже, дасть Бог, відбудете як-небудь. Відказала Волоська і додала. Приїжджайте, їмось. Не знайдете лучше, як у мене. А славний ваш синок. А чи несете що смотрителю? Та що Бог дав? То не лякайтесь, зм'якне. З тим і розійшлися. Слава Богу. Подумала Люборацька. Що знайшлась така людина, хоч духу піддала. І пішла своєю дорогою. Їдучи в місто відкодими тощо з полудня, як вже доїжджати до єврейських домів, по праву руку стоїть церква міська, а по ліву
далеко від дороги, вниз за пустим городом, двір, чолом проти гори, з рундуком, і перед двором великий плац, штахетами обгороджений. Проти воріт навпоперек якийсь забудинок, теж мурований, немазаний був, то й видно, що з білого каменю. Це стайня, маштарня, дроварня і комора під одним дахом, а той двірок класи князь дав. Класи стоять по праву руку, як іти від воріт, і по дорозі по тім же боці на стовпі розбитий дзвінок висить. Все це було новина для Люборацької, що тягла через подвір'я перший раз сама не своя, наче зварена. Та де ж смотритель живе? Кого поспитати? Наче Бог послав якогось паноця, теж сином. «За мною!» – каже. «Я вже бував тут!» Знов подякувала Люборацька Богу і пішла. Минають класи, повернули в праву руку за класи, а там ще обернулись в праву руку і стали спускатись ступанкою, наче в льох. Кожень ступінь озивався внизу, озивався і в душі нашої пані матки. «Як до його приступити?» – питала вона сама себе. І здалась на Божу волю. Що робитиме цей пан отець, то я робитиму. А що вже син того паноця, той йшов білий, як глина. Не втікло це від гострого маминого ока. Бідні діти, думає вона. Не дарма мої татуньо покійні кажуть було, що будуть не ученики, а мученики. Не учителі, а мучителі. Ступанка недовга була, східців 6, а там вправо ще ступанка в сінці, на 2 східці. Ступнів зо 2 зробивши сінцями, на ліву руку двері. Скільки тут молилося, зітхало, скільки плакало, ридало. Нема того, щоб перелічив. Топтавсь і я тут. Здається, з меншим страхом ставали люди перед суд інквізиції, як отут. Душа було завмре, зовсім завмре, як муха восени. І землі під собою не чуєш, і світа перед собою не бачиш. Тільки в ухах шумить, та серце б'ється, як рибка на гачку. Вертаєшся було, то наче ззаду чорт доганяє. Так помикаєш. Аж тоді трохи відійде на серці, як за ворота вийдеш, та оглянешся, що нема нікого за тобою. В цих сінцях панотець вийняв гребінь з кишені, розчесався, обтер чоботи полою, розчесав сина, узявся рукою за клямку. «Чи ви вже готові?» – пита Люборацької. «Пощіть, чи не забулам чого?» – відказала вона. І стали вдвоєзі позадумувались. Діти стояли, як повкопувані. Ще Антоші не так, а що той, то як стовп, щоб поворухнувся. «А що, ходімо?» заговорив далі панотець. «То й ходім», відказала Люборацька. Пригладив той коси, бороду, вуса, глянув на свій вузлик, що ніс смотрителеві, глянув в руку на гроші. Люборацька теж зробила, і двері, тихо відчинившись, ще більш страху завдали. «Чого б бачся? Та вже хто його зна чого? А чогось страшно, що й не сказати». Довго стояли родителі, нім вийшов його високоблагородіє. І кашляли, і відкашлювались, все коло порога. Гомін чути, а самого нема та й нема. Як ось відчинились двері з другої кімнати, і вийшов смотритель, стрижений, голений, ніс йому карлючкою, і очі світяться, як у кота. Здається, от і кинеться, як кіт на мишу. Вийшов і став. Поклонились панотець і пані матка. «Здравствуйте!» – заговорив він, пишно дивлячись, як панотець і пані матка на столі вив'язували калачі і вино. Далі панотець підійшов до його. «Моє вам нижайше почтіння», – каже. І взяли за руки. Тут іще зло те, що панотця у жмені.
теж зробила і Люборацька. «Ваш син перший раз?» – пита Люборацької смотритель. «Так єсть, ваше високоблагородіє», – відказала вона. «А уміє он читать?» «Каже мій піп, що вміє, а я не письменна. В церкві читав, сама чула». «Ану, мальчик, прочитай нам що-небудь», – заговорив смотритель до Антося і взяв книжку з стола. «Вот ета», – каже. «Куди, як оторопів Антосю? Господи!» – в душі молилась пані матка. «Допоможи ж йому!» Та книжка була псалтир гражданського друку. Антосю вмів лише по-церковному, і то читав на наське, а не на московське. Та й почав. «Блажен муж, котрий не ходиш попуши...» «Того стоїло би попушить, хто тебе учив читать!» – тукнув смотритель. «А хто он таков? Хто учив тебе читать?» – запитав далі. «А?» – озвався Антосю. «Питай дурнику, хто тебе вчив читати!» – підхопила мати. «Каже татко!» «Татко!» – за мамою сказав Антосю. «Мій старий сам його вчив!» – додала Люборацька. «А сам-то он где учився?» «Ми люди старосвітські. В школах мій старий не бував, так коло дому навчився». «Так і видно», – заговорив смотритель. «Не так би дітьо читало. Його би стоїло попушить, щоби не брався, калі не способен. А где ви остановились?» «Ще нігде», – каже Люборацька. «Ну так ступайте к Волоскай». Весь оцей час панотець стояв коло порога з сином. «А ви где?» – пита смотритель. «У Волоскої, думаю», – озвався панотець. «Если буде ваша милость позволить». «Хорошо». І пішов собі назад, звідки ль вийшов. А ці і собі пішли. «Що то за Волоська?» – спитала Люборацька панотця, як уже вийшли з того підземелля. «Та то та вдова, дячиха». «Тут якась вже вербувала мене до себе і сказала, щоб до Волоської питатись. Чи не вона це буде?» «Та сама», – підхопив Попович. «Другої Волоської нема». «Як там у неї? Добре стояти?» «Ні», – каже Попович. «Я вже рік там, а нічого доброго нема». «Чого ж так смотритель за нею?» – пита пані матка. «Платить», каже панотець. «Та ще й доносить», – додав його син. «Іноді ще й підбреше. Той смотритель і любить її». «Он як? А чому ж в другім місці собі станції не знайти?» «Опісля злитиметься смотритель», – заговорив Попович. «І буде за що, чи ні, так і б'є». «Хай йому цур», – озвалась пані матка. «І я кажу», – каже панотець. «Лучше нехай вже дитина так перемучиться, а додому приїде, то відживиться, аніж мають ні за що здоров'я відняти». «Добре мої покійні татуні говорили», – подумала Люборацька. «Що то будуть не ученики, а мученики, не вчителі, а мучителі». Далі заговорила. «Согрішили ми перед Богом, прогнівали Його милосердного. Недарма стоїть написано: нашлю на вас мучителів, грабителів, розорителів, і вкорочу вам, як будете злі. Не одному дитяті за наші гріхи тут віка вкоротять», – додала сумно. «А що не одного талану позбавлять, той Бог забув», – додав панотець. Так то іначе, а все на один лад кметуючи, дійшли вони аж до Волоської. Покинули дітей своїх і поїхали, розпивши могорич. «Що то вже плачу, як мати виїжджала?» А виїжджаючи, наказувала: «Учись, синку, а то будеш битий». Антосю не бував дальш Тернівки, і то з матерію. А тепер оставався за 9 миль. І гірко плакав та щиро. Та плач, хоч і цілий океан море на плач, а лиха не обійдеш, не обійдеш. І мати сплакала і поїхала, поцілувавши сина в